Створення спочатку просто електронного обліку всіх об'єктів культурної спадщини з'явилася ще в 2019 році. І після того вона зазнала ряд трансформацій. Зокрема, у 2019 році на основі оцінки роботи щодо введення і наповнення переліку пам'яток культурної спадщини відповідними департаментами і управліннями всіх областей, куди входила в оцінці загальна кількість пам'яток, постійний ефективний контроль за станом їх збереження, а також своєчасне якісне наповнення державного реєстру через видалення облікової документації, було спочатку відібрано 5 представників з усієї України. Це Київська, Одеська, Вінницька, Сумська та Полтавські області, які долучились до тестування та формування наповнення загальноукраїнського електронного реєстру. І відповідно було проведено ряд зустрічей із розробниками цієї програми. На сьогодні електронний реєстр пройшов певну трансформацію, і ми говоримо вже про ЄС-реєстр, який має собою комплексне і впорядковане накопичення відкритої інформаційної бази стосовно всіх об'єктів культурної спадщини України. Цей пілотний проект міністерства був створений за його ініціативою у тісній співпраці і партнерстві із Національною академією наук України, зокрема із Інститутом географії Національної академії наук України. І у 2020 році, у липні 2020 року, учасниками пілотного проекту врешті було обрано три області: Полтавська, Одеська та Закарпатська, які на сьогодні отримали можливість безоплатно проходити. Користувати тестову версію цієї інформаційної системи, практичними розробниками якої були експерти з Вінницької області.